Василь Сухомлинський, як Павлик списав у Зіни задачу. Павлик був стурбований. Дома він сидів над задачею і не міг розв'язати. Тож до школи Павлик прийшов зарано, щоб у когось її списати, бо працювати сам не любив. Ось прийшла Зіна, вона добре вміла розв'язувати задачу. Павлик питає: «На скільки питань задача?» «На 3», відповідає Зіна. «А хіба ти не розв'язав?» «Не вийшло, дай списати». «Ой, Павлику, чого ж ти сам не хочеш працювати?» – питає Зіна, але таки дала йому свій зошит. Павлик став списувати. Одна дія, друга дія, ось уже третя. А в третій дії він помітив у Зіни помилку. Там, де треба було написати 23, вона написала 32. У своєму зошиті Павлик написав правильно, а Зіні не сказав, що в неї помилка. Учителька зібрала зошити, щоб перевірити. Наступного дня їх і принесла. «У Павлика 5», – сказала вчителька. «Молодець, Павлику, добре попрацював над задачею, а в тебе, Зіно, 4, помилку зробила». Зіна поблідла, вона глянула на Павлика, а Павлик почервонів і похнюпив голову.